І він коли робить оце... Між апостолом Мунтян. Тач! Я думаю... Камон, як на це все можна вестися? Це ж, ну реально, це смішно. Але хтось увірував. Так люди люблять шоу. Це ти себе типу накрутив. Ти вже старий одружений, всім може все одно, Сергій. Що ви тепер скажете, Сергій? А що казати? А от скажіть, ви Соня Морозюк, у вас є фотка. І якщо президент сказав, що буде в 24-му мільйон, я готовий побитися об заклад, що буде більше. Не роби цього, бо я виграю. І ти, давай. Ти готовий програти? Да. Бдум. Ha ha ha.